Роману Ратушному назавжди 25. За своє коротке життя він встиг стати впливовим громадським діячем. До його думки дослухалися тисячі киян. Своїми діями Роман захищав права та свободи людей. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, він став добровольцем, а 9 червня 2022 року загинув під Ізюмом. Але пам'ять про Романа жива, і ось він знову зібрав в одному місці своїх родичів, друзів та однодумців. Через масштаби Романової особистості взагалі люди приходять до розуміння власної відповідальності не тільки за власне життя, а також і за інших людей, тому що Рома дійсно насамперед думав про інших людей навіть в побуті, про те, що вони відчувають, як їм допомогти, як вони відреагують на ту чи іншу, ну, навіть подію, яку там він влаштовував на протесті. Зрозуміло, що він завжди радився з громадою і дивився на те, наскільки це корисно там людям. Однією з місій Романа був захист цих 30 гектарів зеленого лісу у центрі Києва, Протасовому Яру. Саме тут громадська організація, яку заснував активіст, влаштувала масштабний фестиваль його пам'яті. Ідея фестивалю, в принципі, належить Роману, тому що це була його мрія. Така ідея прийшла до Світлани Поваляєвої, щоб вже це більш масштабувати і зробити більш цікавим до мами. Його ім'я залишиться у віках важливим для наших українців, для наших дітей. Це саме він декілька років назад започаткував такі кінопокази у нас на Протасі. І в цьому році у нас склалася така ситуація, що нам допомогли, нас підтримали український ПЕН і фонд відродження, і ми масштабували цю подію. Фестиваль відкрили батьки Романа. Командир відпустив тата загиблого активіста, який наразі у лавах ЗСУ, до Києва, аби Тарас Ратушний зміг провести цей час із родиною та друзями сина. Його слова по-справжньому розчулили гостей. Дякую громаді Протасу за те, що залишаєтесь сильними і тримаєтесь цього місця сили. Дякую, Рома, за те, що продовжуєш нас збирати докупи і щодня нагадуєш, хто ми і що ми, і навіщо, і говориш, що робити. Тому що сказано достатньо, і якщо рухатись за цим планом, можна йти від одного плацдарму до іншого, здобуваючи перемогу крок за кроком. Я дякую всім, хто продовжує тримати стрій. Ніколи нічого не бійтесь. Фестиваль «Протасів Яр» триватиме до вересня. За цей час усі бажаючі зможуть відвідати кінопокази «Просто неба», поспілкуватися з відомими блогерами і громадськими активістами, а також послухати панельні дискусії на історичні, політичні та соціальні теми. Декілька років поспіль вже були кінопокази, а тепер я думаю, що це буде саме от фестиваль такого формату. І чим це ще цікавий такий формат, що у нас всі спікери, вони мають можливість виступати, а потім прямо от тут же поряд з тими, хто їх слухає, сидіти, спілкуватися, знайомитись один з одним. Кожного дня ти маєш можливість побачити якогось відомого співака чи письменника. За життя Роман об'єднував людей. Він продовжує це робити і після смерті.